Алдін, як ігра сьогоднішня з Атлантасом? Ну, можу сказати, було дуже тяжко. Звісно, вони теж носилися. Є проста команда, теж компактно грали. Були хороші моменти і в Атланті, і у нас. Ну, закінчився саме непопулярно, що то 0-0. Ну, я думаю, по-любому дуже ту команду виграти домой. Дай Бог, щоб так було. Що помішало виграти сьогодні? Ну, були моменти, не забили, але саме головне не пропустили, що нам дає більше шансів, щоб пройти у третій раунд. Як погода сьогодні? Ну, було, звісно, дуже було тяжко дихати близько моря. Ну, можна сказати, що тяжеліше було, ніж у Арменії там. Ну, це не вина, що ми не виграли, звісно, були моменти, але... Та ще є стара гра і 90 хвилин треба забивати, щоб проходити.